вот это глухий кут. 30 апреля платить зарплату. Денег не хватит. Ректор Дніпровської академії музики обурений ситуацією, що виникла навколо фінансування його закладу. У квітні, каже, на зарплатню викладачам не вистачає майже півмільйона гривень. Поки ніхто не звільняється, але як буде далі, ніхто не знає. Це може стати катастрофою для підготовки кваліфікованих музикантів. 17 років підготовки музиканта для того, щоб його можна було там в оркестр посадити, що куди. От представте собі, зробити якийсь обрив, перерив. Я же сколько уехал, а мы почему открыли лицейские классы? Набирать детей, потому что уже такие бреши оказались. Чому виникла ситуація з недофінансуванням, не розуміють викладачі. В першу чергу, це скільки людей, скільки дітей ми зможемо приймати. Зараз чим більше, тим краще. І це не про викладачів питання йде, це саме про дітей, про студентів. А якщо не буде, це все перекреслиться або... Це тільки початок, що ж буде далі. Дніпровська академія музики знаходиться на балансі Дніпропетровської обласної ради. Тут, кажуть, на 2024 рік повністю затвердили необхідне фінансування. У першому кварталі жодної заборгованості по зарплаті. Аванс за квітень виплачено, за попередні місяці також заборгованості заробітної плати немає в цьому закладі. І зараз розглядається питання виплати заробітної плати за квітень. Непорозуміння, пояснює чиновниця, виникло через квітневе підвищення, що мають отримати працівники освіти. Законодавством воно передбачено з квітня. Для академії це декілька мільйонів гривень. Керівництво побоюється, підвищення не буде. Кінцева мета – добавили і забили, називається. Добавили і забили, працюємо попередньо. Кошти є. Натомість в обласному управлінні культури твердять, проблеми немає, а скандал передчасний. Відповідей стосовно того, що ми не будемо фінансувати, фінансування зупиняється, такого взагалі не було, не розглядалось. Я ж кажу, що на понеділок чекаємо від керівництва закладу обґрунтування. Робочий процес, просто робочий процес. Знайти порозуміння музиканти та чиновники мають вже наступного тижня. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.